який проводить коаліція енергетичні реформи в рамках проекту, що підтримується Європейським Союзом, Фондом відродження та ініціативою підтримки аналітичних центрів. Як і кожного разу, ми сьогодні хотіли би проінформувати вас про наші висновки щодо того, наскільки відбувалися реформи в енергетичному секторі протягом 2019 року, що відбулося хорошого, що не відбулося, які ризики, а також дати рекомендації для українського уряду, українського парламенту на 2020 рік. Сталося в 2019 році багато, попри те, що ми фіксуємо продовження реформ, виникало протягом року і багато викликів, зокрема вибори, перезавантаження влади, виникли питання щодо статусу регулятора, які мали відразу ж певний вплив на тристоронні газові переговори. Виникло питання турборежиму, який з одного боку пришвидшив багато прийняття рішень, з іншого боку ускладнив дотримання процедур і правил прийняття законодавства. Про це все ми сьогодні спробуємо поговорити. Отже, почнемо, як завжди, традиційно з одного з найбільш таких гарячих секторів. Це сектор електроенергетики. Що відбулося протягом року і чого можна очікувати? Дозвольте передати слово пані Світлані Голіковій, експерті коаліції енергетичної реформи. Пані Світлана. Доброго дня. Доброго дня всім. Ми вже тут кілька років традиційно зустрічаємося наприкінці року і всередині року. І говоримо про реформу в енергетичному секторі. А насправді ми бачимо приблизно ті самі обличчя тих самих людей, які робили цю реформу і 5, і 10, і 15 років. Я не кажу, що це погано. Я хочу казати, що якщо з'являються такі реформаторські підходи до моделювання ринку електричної енергії в першу чергу. І це була вимога, до речі, не тільки європейських, не тільки угоди про асоціацію і третього енергетичного пакету. Україна почала ці реформування і прагнула з цими реформуваннями значно раніше, але була політична воля, і так сталося, що був прийнятий закон про ринок електричної енергії, що був прийнятий новий закон про національного регулятора. І це, на мою думку, з одного боку підштовхнуло весь сектор і громадськість фахівців до роботи в нових умовах. А з іншого боку, той тягар і позитивний, до речі, досвід, який склався у людей за багато років попереду, то він трошки... Ми реформуємо реформоване, скажімо так. Як тільки приймається реформа, мені здається, в будь-якому секторі, одразу є сили, які починають цю реформу якось підлаштовувати під себе. І, можливо, це є проблемою, принаймні в енергетичному секторі, що не працює жодного дня той ідеальний план, який намалюють експерти, фахівці, уряд, президент і все інше, і одразу починаються зміни. Хоча я не кажу, що це так вже і погано, тому що 100% моделювати таку складну сферу, як електроенергетика, і прогнозувати, що станеться, я думаю, що це неможливо, тому що є багато політичних, економічних чинників, які впливають на розвиток цього сектору. Ви знаєте, що ринок запрацював, новий ринок електроенергії запрацював практично тільки цього року. І знаєте, що багато є нарікань на те, що цей ринок працює не так, як треба. Але насправді, якщо подумати, що Україна серед усіх європейських країн, і країн, які є асоційованими членами, і країн, які є членами ЄС, і країн, які є членами енергетичного співтовариства, так швидко запровадити ринок не робила жодна країна.
в такому темпі і за такої політичної напруги і невизначеності так не робила жодна країна. І все ж таки, незважаючи на те, що є багато недоліків, що зараз дещо виправляється в турборежимі або в ручному режимі, і є втручання регулювання прямого чи опосередкованого, але воно все одно сталося. І воно сталося так швидко, що ми навіть ще не розуміємо, як це воно сталося. І яка величезна робота невеличкої кількості насправді фахівців, які це робили. Хтось з наших депутатів казав, що ринок, як працює ринок, знаємо вже 30 чи 40 людей в країні. А ви знаєте, насправді, можливо, і не треба більше, тому що це дуже технічно-економічна складна робота. А ось про те, яка поведінка на ринку має бути споживача, яка поведінка на ринку має бути його учасників, який вплив цього ринку на суспільство, ось про це треба було б навчатися, вчити і навчатися, і говорити ще більше і більше. Але все ж таки ринок на європейський, за європейськими правилами запрацював. І сьогодні, про що, і це в звіті відображено, ми дійсно імплементували практично всі вимоги щодо роботи ринку електричної енергії. І для транскордонної торгівлі, і для доступу до мереж. Єдине, що ми не можемо, можливо, так красиво показати інколи перед Європою, як роблять інші країни. От для нас, ми нещодавно були, звітували в Брюсселі з командою, і нам казали, ви знаєте, перше місце сьогодні про імплементацію всіх європейських директив щодо ринку електроенергії займає Молдова. Хоча, якщо порівняти ринок, квазіринок, який є в Молдові, і український ринок, на якому вже склалися склалися конкурентні відносини, це дві різні речі. Але Молдова звітує краще, ніж ми. І це перше, на що б я хотіла націлити наступну команду, яка буде на цьому дивитися. Ми робимо багато гарних речей. Але нам потрібно правильно давати сигналу і європейському співтовариству про те, що ми правильно робимо. І нашому суспільству в першу чергу. Друга річ, це стосується нашого регулятора. Річ більше складна. От буквально вчора регулятор святкував 25 років, як він був створений. Хоча за ці роки кожен президент намагався змінити цей склад і робив це. Кожен президент, кожні 5 років, хоча всі говорили, що регулятор є незалежним, відбувалося те, що його або ліквідували, або трансформували, об'єднували, роз'єднували і робили все, щоб це був зручним політичним інструментом. Інколи так відбувалося. Минулого року, позаминулого року, регулятор почав на підставі закону працювати минулого року практично, почав працювати вже за нових правилах, за законом. До цього часу регулятор працював 23 роки за указами президента. І це теж, знову ж таки, було зроблено не так 100% ідеально, як нам би хотілося. Навіть хороший, експертно обговорений, в широкому колі розповсюджений, проведений з проведеним конкурсом, з демократичним обранням членів регулятора нового. Все одно були сили, які хотіли це споплюжити і сказати ні, це неправильно, це не демократично, конкурс не такий, як нам хотілося, ми його заблокуємо, ми оберемо нових людей, ми поставимо тих, хто нам буде більш зручним. І що складалось насправді в цьому сегменті? Було політичне намагання втручатися в ціноутворення. І це було, до речі, не перший раз і не перший рік. Але економічно обґрунтовані ціни, все одно економічно обґрунтовані тарифи, все одно може зробити тільки економічно незалежний регулятор. Я сподіваюся, що після того, як
Я думаю, що ви знаєте, що було рішення Конституційного суду цього року, коли який визнав частково неправомочними повноваження членів комісії, які були обрані президентами, членами конкурсної комісії. І наразі знов приходить ітерація, коли нам потрібно повернути регулятора до сфери органу виконавчої влади зі спеціальним статусом. І цей проєкт закону, я думаю, що буде проголосований до кінця року. Але наступного року нас чекають можливі зміни до Конституції, де президент знов отримує право на призначення і створення регуляторної комісії. Тобто ми будемо жити ще кілька років в такому режимі постійної трансформації енергетичного сектору. Але я хотіла б сказати, що ми не повинні виглядати так, як погана господиня, яка вміла годувати та не вміла подавати. І нам треба подавати правильні сигнали і суспільству, і владі, і нашим іноземним партнерам про те, що хороше, що добре відбувається в цьому секторі, що правильно, не добре, правильно, економічно правильно відбувається в цьому секторі. Те, що відбувається сьогодні, не завжди є правильним і економічно доцільним. Воно ще сьогодні більше є політично доцільним, але все одно, я думаю, що здоровий глузд і економіка, вона переможе, і ми зможемо наступне 5 років, хто буде робити аналіз, хто буде дивитися на цей сектор, він все ж таки буде говорити більше позитиву, ніж ми останні ці роки. Ми більше критикували, але сьогодні треба давати і хороші сигнали на майбутнє, щоб відбулися справжні зміни. Дякую. Дуже дякую, пані Світлана. Якщо я правильно підсумую ваші слова, то ми говоримо про те, що реформа вона йде, але ми повинні правильно комунікувати цю реформу, і ми повинні правильно максимально дистанціюватися від політичних чинників, які впливають на ці реформи, і зосереджуватися на економічних. Так. Дякую дуже. Дозвольте передати слово Роману Нісовичу для аналізу і, можливо, певного прогнозу на 2020 рік в газовому секторі. Романе, 10 хвилин максимум. Дякую. Дякую, Лена. Поговорю про три речі: про ціни, про ринок, саму архітектуру ринку і про питання транзиту. Почну з питання цін. Дійсно, в цьому році був певний прогрес, оскільки вперше в формулу регульованої ціни газу для населення і виробників тепла були включені певні бенчмарки, ринкові бенчмарки. Тобто ті індикатори, які показують реальний рівень цін на конкурентному сегменті ринку. І це плюс. Але поки що це виглядає вигідно лише в тому ключі, що склалася сприятлива кон'юнктура, ціни знижуються. Уряд звітує, що дивіться, от ми при владі кілька місяців, вже ціни зменшились. Ось, тобто, це от поки що грає їм на руку, позитивно все, дозволяє надувати щоки, знімати ролики за участі президента, прем'єра і інших, що давайте ще й ціни на тепло знизимо, та ще й на рівні законодавства, там, забудемо про регулятор, який регулятор, давайте вже зразу, законодавчо, турборежимі, все буде супер, побудуємо комунізм. Але як тільки з'являється невизначеність на ринку, як тільки з'являється той фактор, що, наприклад, в разі сценарію нульового транзиту у нас на ринку зростуть ціни, і це потягне за собою зростання регульованої ціни на газ для населення і для виробників тепла, зразу починається зачекайте, ми от ринок не будуємо. Давайте от встановимо регульовану форвардну ціну на наступні 4 місяці. Зрозуміло, можна зрозуміти уряд, що вони хочуть перестрахуватися, вони хочуть пом'якшити можливі стрибки цінові, особливо посеред опалювального сезону. Але питання, чому б не було запускати ринок раніше, коли для цього були найкращі умови, коли ціна на ринку була низька, коли можна було реально зрівняти ціни на газ для населення промисловості і відкрити ринок для конкуренції. А вже тоді сам би ринок визначав, які продукти пропонувати. І не виключено, що одним із перших продуктів були б саме такі фіксовані контракти з фіксованою форвардною ціною, спочатку на рік, на 6 місяців. Потім були б інші продукти, які пропонувались би таким споживачам. Оскільки, подивіться, наприклад, для бюджетних установ ринок відкритий, бюджетні установи можуть купувати газ на вільному ринку. Є формула, яка рекомендована Міністерством економіки, на основі якої укладаються додаткові угоди.
на прозоро, все чітко, зрозуміло. І це дозволяє державі теж планувати свої видатки. Чому це не можна зробити для виробників тепла? Чому це не можна зробити для населення? Досить парадоксальна річ. Поки що уряд застрахувався шляхом встановлення цієї регульованої ціни, яка може бути навіть вищою, ніж ціна на ринку, да, в випадку, якщо ми домовимося про транзит, і все буде добре. Але невідомо, що буде з 1 травня, коли закінчиться дія цього положення про покладення спеціальних обов'язків, коли ринок має відкритись до конкуренції. Який стрибок очікує населення, виробників тепла у зв'язку з відкриттям цього ринку? Оскільки, як ми розуміємо, ціни все одно підуть якби в різному напрямку. Промислові ціни взимку зростуть, а буде оця фіксована ціна для населення і тепловиків. Тому, з одного боку, це плюс, так, що уряд більш-менш старається включати якісь ринкові показники, приймати якісь ринкові практики, як ці от форвардні контракти з фіксованою ціною. Але все одно боїться зробити останній крок до відкриття цього сегменту. Вже субсидії монетизовуються, так? Вже от-от ринок давно готовий до цього, але щось таки заважає це зробити. Тому, попри те, що економічно обставини складаються позитивно, є певні політичні перешкоди до реформування. Друге питання про сам ринок, про конкурентний сегмент. Тут можна сказати певні позитиви в зв'язку із запровадженням добового балансування, в зв'язку з тим, що регулятор вносив зміни до кодексів мереж, наближуючи їх до європейських норм. І це дає підставу сподіватися, що незабаром у нас ринок повністю перейде на європейські правила, коли оператор газотранспортної системи, новий, відокремлений, незалежний, буде пропонувати стандартизовані продукти потужності, коли у нас нарешті питання торгівлі газом як товаром буде відокремлено від його переміщення фізичного газотранспортною системою, яке дозволить, ну, зробити цей ринок більш ліквідним, більш вигідним, привабливим для інвесторів, для нових гравців. А для споживача це означає рівно одне – більше пропозицій, більше постачальників, кращі вигідніші умови. Власне, на це задумувалася вся реформа. В центрі споживач, його інтереси, його потреби. Про анбанлінг, мабуть, не буду багато говорити. Ми зараз всередині цього процесу, в турборежимі. Поки що все виглядає так, що у нас відбудеться юридичне відокремлення і буде новий оператор газотранспортної системи. Попри те, що, вочевидь, залишатиметься ще кілька питань, які потребуватимуть врегулювання. Зокрема, питання сховищ, да? Тому що за законом про ринок газу сховища також мають бути відокремлені, має бути окремий незалежний оператор сховищ. Ось, тобто на цьому анбанлінг в газовому секторі не закінчиться. Наступне питання – питання транзиту і переговорів. Як ми бачимо, що паралельно з тим, як відбувалися вони в економічній площині, в тристоронньому форматі, поступово викристалізовувався і політичний трек, тобто політичний формат. І не виключено, що також сьогодні це питання буде порушене, хоча ми усіляко застерігали владу від включення питання газового в формат нормандських переговорів. Оскільки росіяни, їм дуже зручно упаковувати питання транзиту в такий пакет домовленостей. Спочатку вони пропонували, давайте поговоримо не тільки про транзит, а давайте поговоримо про відновлення прямих поставок. Не виключено, що сьогодні вони порушать питання, давайте ми разом з питанням Донбасу поговоримо про газ. І таким чином вони от продадуть нам такий продукт, де є і солодкі, і гіркі речі, да? Як за аналогом продуктових наборів в Радянському Союзі, коли пропонували в одному наборі щось таке приємне, дефіцитне, а щось таке неприємне, погане. Ось разом з ідеологічною літературою. То це такий принцип, мабуть, радянського цього продавця може бути застосований тут. І тут головне не купитись на це, так? Не відмовитись від тих здобутків, які ми отримали, в тому числі в арбітражах. Звичайно, це нелегкі переговори, але мені здається, що саме позиція в тому, що ми переходимо на європейські правила, і ми маємо укладати угоди за європейськими правилами, і не маємо зважати на всі інші процеси, які йдуть паралельно, там, незалежно від цих переговорів, процеси мирного врегулювання,
процеси там судів щодо там питань поставок газу і так далі. Це можливо і це реально. Головне, що українська позиція тут була твердою достатньо. Ось. І, звичайно, я хотів би сказати, що ми технічно підготувалися до сценарію нульового транзиту. Тобто технічно система буде здатна це зробити, і запаси газу в сховищах це дозволяють. Але питання в тому, що і ринок буде на це реагувати. І ну, якщо буде нульовий транзит, то буде і певне зростання цін на конкурентному сегменті ринку. Тому до цього, мабуть, ну, також треба готуватися в найгіршому сценарії. Ось. Насправді, хотілося б, щоб складнощі переговорів дали нам поштовх не до якихось політичних домовленостей, а до пошуку власних шляхів забезпечення енергобезпеки. Багато говориться про власний видобуток газу, але поки що не так динамічно відбуваються зміни в цьому напрямку, щоб дозволити реально великі інвестиції. Багато говориться про розбудову інтерконекторів, але не так багато, як ми бачимо, інвестується коштів, власне кажучи, в те, щоб або побудувати, або розширити спроможність існуючих інтерконекторів. Ось. Насамкінець хочу сказати так, що, ну, звичайно, ми критикуємо, але критикуємо конструктивно, тому що ми хочемо бути не однодумцями. Тому що однодумці можливі тільки, мабуть, в тоталітарному, да, суспільстві, коли у всіх одна думка, а спільнодумцями, тобто спільно разом думати і допомагати, в тому числі, уряду рухатися до спільної мети, до побудови конкурентних ринків, ринків, які спрямовані на задоволення потреб споживача. Дякую. Дякую, Роман. Я так розумію, там твій основний меседж – це, в першу чергу, не зупинятися в продовженні саме лібералізації газового ринку і не боятися зробити той крок, який вже назрів. Це забезпечити власне ринковий підхід і лібералізацію у всіх сегментах. Правильно? Окей, дякую дуже. Дозвольте передати слово пану Геннадію Рябцеву, експерту коаліції енергетичні реформи, щодо оцінки реформ в секторі нафти. Дякую. Цей сектор чомусь не дуже популярний, особливо коли йдеться про поїздки до Європи. Впродовж останніх 5 років цей проект триває, але жодного разу ніхто не звернув увагу в Європейському Союзі і не виявив бажання дізнатися про те, що ж у нас з нафтою, що ж у нас з нафтопродуктами. Виявляється, що все це ми маємо на це звертати увагу самостійно, хоча дійсно існують великі проблеми в цьому сегменті. І не просто так в системі бенчмарок, які готує і оприлюднює Dixie Group, саме нафтовому сектору найгірше. Тобто там десь зі 100 балів в найкращому випадку 23 чи 25 балів прогресу. Три напрями основні в цьому сегменті, в цьому секторі – це запаси, запаси нафти і нафтопродуктів, які визначають стан енергетичної безпеки будь-якої держави. І гарантують належне реагування на надзвичайні ситуації. Це якість і безпечність нафтопродуктів, які турбують щонайменше 11 мільйонів українських автомобілістів, водіїв, ну, я думаю, членів їх сімей, особливо, коли йдеться про ціни. Це третій напрям – видобуток. У нас всі зосереджені на видобутку газу, хоча насправді видобуток нафти з газовим конденсатом може стати запорукою зменшення залежності, нашої залежності від
постачань нафтопродуктів, вироблених з російської нафти. Всі нам розповідають про велику залежність України від постачань російського газу, які, ну, постачань не російського, скажімо так, від транзиту російського газу, від постачань купленого у словаків, у поляків, угорців і інших газу, якого лише третина у споживанні, тоді як у споживанні нафтопродуктів, ще раз наголошую, 80% це те, що вироблено з російської нафти. Чому так? Чому на це ніхто не звертає увагу? Замало уваги приділяється, хоча мені спочатку було дуже приємно, коли я відкриваю черговий указ президента, який вводить в дію рішення РНБО, і бачу там формулювання, які були надані в наших рекомендаціях. А з іншого боку, коли я дивлюся на терміни, які встановлені цим рішенням РНБО, я бачу, що вони на 3-4 роки вже не відповідають тим зобов'язанням, які брала на себе Україна свого часу. Я не знаю, як далі будуть розвиватися події, але, ну, на мій погляд, є деякі питання, на які потрібно зосереджувати увагу в будь-якій державі, попри те, чи є це в переліку міжнародних зобов'язань, чи немає. Адже впродовж 17 років, коли, наприклад, в мене, як у експерта, беруть інтерв'ю телерадіо журналісти, мене жодного разу не спитали про те, а як Україна виконує Орхуську чи Бернську конвенцію, чи дотримується умов Паризької угоди. Мене постійно питають, чому зростають ціни на нафтопродукти, а чому їхня якість погіршується. З огляду на це, ми продовжуватимемо зусилля, експертні зусилля, спрямовані на забезпечення прав споживачів, на утвердження в Україні цивілізованих ринкових відносин, незважаючи на те, чи містяться ці речі в переліку міжнародних зобов'язань України, чи ні. Дякую. Дякую дуже, пане Геннадію. Чи правильно я розумію, що основний меседж, основний підсумок вашого виступу – це те, що питання нафти і нафтопродуктів мають бути вищими в пріоритетах українського уряду і нинішньої влади, тому що там теж зберігається досить багато стратегічних ризиків для країни? Так, безумовно, тому що тут слід пам'ятати – нафтопродукти є інфраструктурними товарами. Okay. Від їхньої вартості залежить вартість усіх товарів і послуг, які реалізуються в Україні. І якщо, не дай Боже, цих нафтопродуктів не виявиться стільки, скільки потрібно українській економіці, то вона зупиниться набагато швидше, аніж від невиконання інших вимог чи інших зобов'язань наших, які визначені міжнародними зобов'язаннями. Дуже дякую. Дозвольте передати слово Наталії Андрусевич, експертці, голові правління ресурсно-аналітичного центру суспільства і довкілля, з аналізом і, можливо, прогнозом ситуації в сфері довкілля.
Дякую, Оленко. Доброго дня, шановні колеги. Трошки про підсумки у сфері довкілля, власне, тих директив, які ми моніторимо в рамках проєкту. Ну, в 2019 році було зроблено низка кроків у тих сферах, які ми традиційно казали, що вони десь відстають. Це і промислове забруднення, атмосферне повітря, охорона довкілля. Проте цих кроків є зовсім недостатньо для того, щоб сказати, що власне відповідні директиви є імплементовані в Україні. Бракує прийнятого закону про інтегровані дозволи, те, що стосується промислового забруднення. Немає належних фінансових інструментів для того, щоб запрацював національний план скорочення викидів від великих спалювальних установок. Для створення спеціальних природоохоронних територій, відповідно до пташиної директиви, необхідні спеціальні двосторонні домовленості між Україною і Європейським Союзом для того, щоб ця директива запрацювала належним чином. Ну, останні сигнали від уряду щодо відкритості даних дають нам такий позитивний сигнал, що в сфері доступу до екологічної інформації також можна очікувати певних позитивних зрушень. Якщо говорити про практичне застосування в тій чи іншій сфері, то тут ми можемо говорити про вже власне застосування на практиці закону про оцінку впливу на довкілля і про стратегічну екологічну оцінку. Проте також до кожного з цих законів є свої питання. Наприклад, ОВД, тут питання до реєстру. Дуже добре, що він є, але він і надалі незручний для користування звичайними громадянами. Тобто, якщо ми туди зайдемо, ну, як звичайна людина, то дуже важко розібратися, що, де, коли і як справді брати в цьому участь. Що стосується стратегічної екологічної оцінки, то окрім проблем з визначенням громадськості, про яке неодноразово вже говорила, є питання також важко знайти цю інформацію, тобто немає єдиного місця, де ми бачимо, які саме документи зараз проходять стратегічну екологічну оцінку. І окрім цього, на жаль, далеко не всі документи, які мають проходити цю стратегічну екологічну оцінку, вони її проходять. Що хотілося ще зазначити, що було позитивного в 2019 році, це схвалення Кабміном концепції реалізації державної політики у сфері промислового забруднення. І тут базово має бути прийнятий закон про інтегрований дозвіл. І от наприкінці минулого тижня вже він виставлений на сайті Мінекоенерго для обговорення громадськістю. І завтра буде перше таке публічне його представлення і обговорення в торгово-промисловій палаті. Тобто, ну, я ще не читала, не бачила зміст, але те, що він вже є, ну, це позитивний, хороший сигнал. Друге, що хотілося б зазначити, це прийняття постанови Кабміну про здійснення державного моніторингу повітря. І також є сигнали від уряду про те, що є кошти на запровадження системи моніторингу повітря. Але хотілося звернути увагу, що цього, ну, зовсім недостатньо, тому що треба рухатись вперед, бо моніторинг – це тільки перший етап, це як, ну, там, хворому пацієнту, так, тільки міряти температуру. Тобто це важливо, але це зовсім недостатньо. Якщо ми його не будемо лікувати, то, звісно, що нічого не буде. Так само і з повітрям. Щодо національного плану скорочення викидів від великих спалювальних установок, то, як ви пам'ятаєте, був його перегляд, і насправді це тільки загальмувало його виконання. І, ну, були такі очікування, що після того, як Міністерство екології і енергетики стало одним цілим, то воно якось буде швидше рухатися, оскільки вже все в одних руках і нема на кого показувати пальцем. Насправді прогресу в цій сфері так ми далі і не бачимо. Що стосується, ну, звичайно, не хотілося б цей 2019 рік там ділити на період там до виборів і після виборів. Хоча, звісно, що після виборів є таких декілька моментів, на які хотілося звернути увагу і, можливо, їх десь врахувати в майбутньому. Перше, це заява міністерства про необхідність перегляду стратегічних документів. Йдеться про стратегію екологічної політики, над якою ми стільки років
років, ну, скажімо так, довбалися, грубо кажучи, для того, щоб вона мала нормальний вигляд і реально включала цільові індикатори, де було їх 20 включено. І, ну, коли зараз йдуть знову розмови про те, що все буде переглядатися, насправді, я думаю, що треба зосередити увагу на тому, що, ну, були речі хороші, які були зроблені попереднім урядом, парламентом, і треба продовжувати в цьому напрямку і не видумувати спочатку велосипед, а якось спробувати виконувати і, ну, підлаштовувати це до сьогоднішніх реалій, а не просто відкидати і починати спочатку. А другий момент, який хотіла зазначити теж як проблемний, це питання пріоритетності довкілля, тому що, ну, на жаль, доводиться про це говорити, оскільки коли були об'єднані міністерства, говорили, що довкілля буде першим пріоритетом і далеко енергетика, звичайно, ми в це не вірили, але... Ну, якось хочеться, коли там йде прес-конференція міністра, хочеться чути не тільки про теплу зиму, а про якісь серйозні екологічні системні речі, тобто не тільки те, що там ми підтримуємо ініціативу парламенту щодо заборони цих кульочків, так? Тобто є системні речі, які необхідно вирішувати, вони є в угоді про асоціацію, і їх ще, ну, великий довгий перелік, і треба на них зосередити свою увагу. І ще одне таке питання, також, мабуть, не дуже приємно про нього говорити, але це якась така закритість процесів, які зараз відбуваються, тобто іноді ми там дізнаємося там з Фейсбуку, так, про ту чи іншу ініціативу, і немає якогось залучення зацікавлених сторін. Також хотілося б, щоб в майбутньому на це звернули увагу, і, ну, це можна однозначно виправити. Ну, і щоб не закінчувати на якихось таких негативах, з позитивних моментів ще можна сказати те, що йде зараз процес розгляду актуалізації додатків 30 і 31 до угоди про асоціацію. Так, це додатки, які 30-й стосується питань довкілля з переліком директив і регламентів, які Україна має імплементувати. І, власне, там є нові версії директив, які Україні треба поновити. І є цілі сфери, які під час переговорів ще до угоди про асоціацію, вони не ввійшли до цього переліку і є важливі для імплементації в Україні. І додаток 31-й, це стосується зміни клімату. Також він розроблявся ще до моменту, коли була підписана ратифікована Паризька угода, тобто також треба врахувати особливості, і це тішить, що цей процес все-таки почався. Дякую дуже, Наталь. Якщо я розумію, твій основний висновок – це добре, але мало. Треба значно більше для того, щоб виконувати угоду про асоціацію. І, зокрема, особливу увагу треба приділяти на механізми імплементації, тому що багато з них ще не розроблені. Правильно розумію? Дякую. Наш наступний спікер – Тетяна Бойко, координаторка енергетичних програм громадянської мережі «Опора». Тетяна буде з презентацією. Будь ласка, ми говоримо про енергоефективність. Доброго дня, шановні колеги. У мене буквально два слайди. Значить, дві основні події, які відбулися цього року, це початок монетизації житлових субсидій і пільг. Фактично те, про що ми говорили три роки. І тут якраз уряд на кінець прийняв рішення, політичне рішення, яке не могло, ну, не могли ніяк прийняти, про монетизацію. І на сьогоднішній день монетизація субсидій десь відбулася на 95%. Монетизація пільг, ну, немає такої статистики, але я думаю, що мова йде про кілька відсотків. А у чому проблема? Проблема в тому, що досі поки що існує дві моделі. Уряд, власне, ніяк не може зробити оцього остаточного кроку для того, щоб повністю перейти до монетизації. Під монетизацією ми маємо на увазі надавати кошти безпосередньо громадянам, тим, які отримують ці субсидії. Тому що уряд часто називає монетизацію також так звану безготівкову монетизацію, коли кошти напряму без участі людини-субсидіанта перераховуються ОСББ управителю виконавцю комунальних послуг, а людина просто отримує смс-ку, часто не розуміючи взагалі, ну, до чого та смс-ка і що їй потрібно робити. І, власне, доки буде існувати цих дві моделі, доти буде і плот
плутанина в самих людей, споживачів, і доти не можна говорити про те, що повноцінно відбудеться встановлення роздрібних ринків електроенергії і газу, які ми, ну, ми все одно очікуємо, що вони будуть. Чи це буде там з, ну, в першому кварталі, після першого кварталу 2020 року, чи пізніше, це рішення за урядом, але однозначно, що неповна монетизація житлових субсидій і пільг буде цьому суттєвою перешкодою. Але те, що цей крок зроблено, це дуже важливо, це великий респект уряду, і тут важливо, скажімо, не зробити крок назад, а дотиснути, щоб з 95% стало 100% по субсидіях і пільги, просто перестати боятися, так само, як спрацювало з субсидіями, так само абсолютно спрацює з пільгами, адже основна пересторога була в противників монетизації, що люди візьмуть гроші і не заплатять. Але так як 95% нас людей, ми знаємо, що ті, хто невчасно сплачує, вони втрачають право на субсидію, а потім повертаються тільки на безготівку, ну плюс ті на безготівці, в кого субсидія вище 5 тисяч гривень, тобто можна, ну, 100% стверджувати, що 95% тих, хто отримує субсидії, пішли і заплатили за комунальні послуги, а не витратили ці кошти на якісь інші цілі, можливо, навіть і більше. Ну, тобто цей показник десь приблизно співмірний з тими, хто не отримує субсидії, а можливо навіть і вище. Тому що, як я сказала, є якась частина людей, які отримують субсидію вище 5 тисяч гривень. З пільгами просто є страх, і я, ну, в управління праці соціального захисту, тому там базовою моделлю була обрана ця безготівкова монетизація. Але знову ж таки ми бачимо ряд проблем, які з нею виникають в пільговиків. І тут, ну, просто потрібно бути чесним, послідовним і проводити інформаційну кампанію, тому що в основному таке право в людей було перейти на готівкову субсидію, але для цього потрібно було написати заяву до 15 жовтня. Так як жодної інформаційної кампанії не відбувалося, більшість людей взагалі просто про це не знала. Тому ми наполягаємо на тому, що, ну, як перехідний варіант, обов'язково, ну, мають право люди піти і написати цю заяву зараз і перейти на готівкову монетизацію. А очевидно, що стратегічне завдання для 2020 року – це повністю перехід до повної монетизації. Другий такий важливий маркер, теж подія, яку ми чекали там 3 роки чи більше, наближали як могли, це запуск фонду енергоефективності і початок прийому ним заявок. Заявки почали приймати 3 жовтня цього року. Ну, очевидно, що це набагато пізніше, ніж навіть почали закладатися перші кошти, тому що перші кошти почали закладатися в 2016 році, і фактично з 2016 року, ще навіть коли не було прийнято базового законодавства, були очікування, що фонд запрацює. На сьогоднішній день у фонді 13 заявок, ну, це дані на п'ятницю. Багато це чи мало? 180 тисяч багатоквартирних будинків. Заявка – це ще не проєкт. Тобто, ну, очевидно, що є, я б сказала, 2 мінуси. Ну, не мінуси, а просто таких викликів. По-перше, 55% українців живе не в багатоквартирних, а в одноквартирних будинках. То фонд працює поки що тільки для багатоквартирних будинках, в яких є ОСББ. В 17%, за даними останніми Мінрегіону, знову ж таки, на п'ятницю є ОСББ. Ну, можна, значить, порахувати, для скількох українців приблизно є теоретично інструмент. І відразу скажу, що для більшості ОСББ цей інструмент є недоступний, тому що досить, по-перше, складні процедури, а по-друге, все-таки досить дорогі гроші. І без, незважаючи на те, що фонд просто, ну, я б сказала, пропонує безпрецедентну систему відшкодування, там до 70% для перших 300 проєктів. Але все-таки це Україна, це зовсім інша ситуація, ніж та, яка є в європейських країнах. І без якоїсь програми місцевої, супутньої, там, яка, наприклад, буде відшкодовувати відсоткову ставку, чи револьверного фонду, тому що тут досить довго ОСББ потрібно чекати відшкодування. Воно йде траншами, але основне відшкодування йде аж по завершенню проєкту. Тому фінансово ці проєкти виходять досить дорогими. І
ну, такий мій прогноз на 2020 рік, що цей продукт не стане масовим. Тому для того, щоб він став масовим, потрібно думати все-таки, що робити з одноквартирними будинками. Найпростіший спосіб – залишати, очевидно, для них теплі кредити, які в цьому році… Ну, це якщо говорити про якісь такі от короткотермінові речі, в цьому році знов символічна сума закладена, якої вистачить приблизно там на 2 місяці. І для ОСББ, знову ж таки, або і лишати теплі кредити, і фонд енергоефективності вже, скажімо так, для прогресивних ОСББ, або максимально спрощувати продукт, принаймні пакет А фонду енергоефективності, для того, щоб хоча б один продукт був, ну, для мас-маркету був масовим. Тому це такі, на мою думку, найбільше виклики в фонді енергоефективності. Далі, значить, по секторам трошки. Ага, це я тільки пішло. Що воно? Добре. Ага. Так, значить, по секторам. Теж за кілька днів буде така довгоочікувана подія багатьма експертами, обговорення базового законопроекту про енергетичну ефективність. Четвер-п'ятниця повністю буде присвячена громадському обговоренню фактично всіх статей, такий марафон, ми будемо брати участь в ньому. Досить довго ми чекали цього законопроекту, спочатку його готував Мінрегіон, зараз цей законопроект переходить до Мінекоенерго, він в черговий раз перепогоджується, відповідно, очевидно, з процедурними моментами, центральними органами виконавчої влади, ну, поки що він навіть ще не потрапив в парламент. І я сподіваюся, що це громадське обговорення велике, яке буде постатейне, воно дасть можливість винести в парламент вже дійсно якісний законопроект, тому що це така, ну, досить безпрецедентна подія, 2 дні повністю присвятити тому, щоб, ну, якісно, принаймні, проговорити всі аспекти цього законопроекту. Те, що було прийнято раніше, і про що ми звітували як великі досягнення, як воно імплементовується. Ми знаємо, кілька років тому був прийнятий закон про комерційний облік тепла і води, також і комерційний облік газу, і ніде ми поки що не досягли 100% обліку. Ну, це основне завдання наше було. Маємо приклад, коли якби є закон прийнятий, формально поставлена галочка, але він не працює. Мені однозначно важко сказати, чому саме цей закон не працює на 100%. Є, з одного боку, не робоча модель закону про житлово-комунальні послуги, коли не запрацювала система договорів по-новому, і зараз парламент буде розглядати чергову, ну, законопроект, який покликаний внести в зміни, але на думку більшості громадських експертів, цей законопроект ще більше заплутає ситуацію, і тому, значить, не буде визначена система договорів належним чином, відповідно, це буде формальною причиною, чому не реалізовується закон про комерційний облік. Принаймні, ну, він може реалізовуватися силами органів місцевого самоврядування, але я маю на увазі та базова модель, яка була в законі про комерційний облік тепла, коли або тепла і води, коли або самі люди визначають, яка модель, і купують лічильник за свій рахунок, або делегують це право водоканалам теплокомуненерго, ну, вірніше, якщо вони або промовчали, нічого не вирішили, або там добровільно це делегували. Ну, це, на жаль, поки що не працює. Десь, можливо, там вже Київ про це заявив. Тобто, я б сказала, не завдяки системі, але супротив, ну, все-таки є якісь позитивні точкові зміни. Енергосервісні контракти – теж механізм, який абсолютно чітко прописаний в директивах. Кілька років тому було прийнято базове законодавство. На сьогоднішній день 14 тисяч ЕСКО-об'єктів. Багато це чи мало? Знову ж таки, ну, все залежно від порівняння. В нас є 61 тисяча об'єктів бюджетної сфери, 4 тисячі об'єктів ЦОВ, 15 тисяч об'єктів державних установ. Тобто, ну, про багатоквартирні будинки, житлові, я сказала, ну, є куди рухатися. Знову ж таки, основна причина – дорогі гроші.
Так само, як населенню важко залучити ці кошти, тому що ну, все-таки комерційні кредити є дорогі. Так само бізнес, він може взяти, має проблем в тому, щоб залучити комерційний кредит, але все-таки ну, без якогось механізму державної підтримки, які будуть здешевлювати ці кредити. Можливо, зараз уряд про це багато говорить, можливо, якийсь механізм також дешевого кредиту буде для ЕСКО, але ну, масовим цей продукт, на жаль, не стане, доки буде та економічна ситуація, яка є на сьогодні. Але, принаймні, створена база завдяки Держенергоефективності, де є всі ці об'єкти. І, принаймні, ну, якби ми розуміємо, які домашні завдання треба робити. Закон про енергетичну ефективність будівель. На його виконання на сьогоднішній день видано 1500 атестатів енергоаудиторів, 850 – це енергетична ефективність будівель і 660 – обстеження інженерних мереж. Укладено 44 угоди з вищими навчальними закладами для навчання цих аудиторів. І я додам, що так само ГІЗ, напевно, спільно, не знаю з ким, напевно, з Мінрегіоном, бо я ще плутаюся, хто там за що відповідає, перейшла відповідальність, зробили таку базу, де люди, чи ОСББ, чи просто власники індивідуального житла можуть зайти, подивитися повністю, хто є енергоаудиторами, яка там в них кваліфікація в своєму регіоні пошукати. І фактично вже, ну, я б сказала, навіть є посили до того, щоб говорити, що якась певна конкуренція на ринку аудиторів, ну, маленька, але вже в деяких районах є, що очевидно, що позитивне. Ну, це, напевно, все по блоках. Тобто рухатися є куди, багато чого очевидно, що зроблено. І так само дуже хочеться, щоб там через рік чи через два це вже було набагато більш, ну, більш позитивний спіч людини, яка буде робити цей моніторинг, тому що, як і казав Роман, в кінцевому результаті це все заради споживача. А якщо запитати споживача, чи ви знаєте ви про енергоефективні заходи, мене, чесно кажучи, дуже сильно вражають результати останніх статистичних досліджень, де 70% людей взагалі не знає, що є, існують якісь програми підтримки енергоефективності. Більшість людей ну, не знає про те, що який результат може дати енергоефективність в їхніх будівлях, а в Україні це ну, 40-50%, тому що більшість житла побудована за радянських часів. І навіть при тих дорогих кредитах, які є сьогодні, дорогих грошах, це ефективний механізм кредитування, тому що за рахунок такої економії можна і погашати кредит, і, ну, скажімо так, відчувати вже цю економію на своїх грошах. Тому, напевно, що можна буде сказати, що повна імплементація відбулася. Це не тільки тоді, коли будуть певні галочки поставлені там в наших звітах перед енергетичним співтовариством, а тоді, коли споживачі от чітко відчують, що вони там можуть вполовину зменшити свою платіжку завдяки тому, що є конкретні інструменти, які їм доступні, про яких вони знають, для того, щоб вони модернізували своє житло, для того, щоб були модернізовані школи, садочки, бюджетні будівлі. І, ну, скажімо так, грубо, в половину менше витрачалося на це коштів. Дякую. Дякую дуже, Тетяна. Якщо правильно розумію, твій основний висновок чи пропозицію – це все гарно, все непогано рухається, але перш за все треба спрощувати механізми, для інструменти для роботи зі споживачами. І друге, треба краще працювати зі споживачами, тому що можна так, абсолютно, працювати. Абсолютно, просто відштовхуватись від потреби споживачів, тому що формально ми рухаємося, але споживачі не отримують такого продукту, яким вони от можуть скористатися вже. Дякую. Дуже дякую. І тема бізнес-клімату. Олександр Гуменюк, директорка Асоціації Європейсько-Українське енергетичне агентство. Олександра. Всім доброго дня. Дуже дякую. Дякую, експерти, за ваші доповіді. І на завершення давайте я тоді розділю свою доповідь на дві частини – з позитиву і з негативу. Пропоную почати тоді з позитиву. Так, цей рік він відбувся дійсно інтенсивно з прийняттям законодавчих актів, а також вступу в силу законодавчих актів, таких як вступив в силу закон України про валюту, який передбачає лібералізацію валюти. Що це означає? Це означає, що з цього року, з липня, всі
всі інвестори, які отримують дивіденди, вони можуть репатріатувати свої дивіденди без обмежень. Тобто раніше були ліміти, спочатку 7 мільйонів, далі 12 мільйонів, збільшувався ліміт, тепер ліміту взагалі немає. Також, що стосується лібералізації валюти, підприємства можуть купувати валюту за кредитні кошти. Раніше такого не було, можна було купувати валюту лише за власні кошти. Ну і ще для прикладу, що може, як може лібералізація валюти нас стосуватись, це якщо до вас на підприємство надходить валюта, ви її тепер не зобов'язані конвертовувати. Раніше вона обов'язково конвертовувалась, спочатку була обов'язкова конвертація 75%, це в попередніх роках, далі 50%, далі 30%. На сьогоднішній момент, якщо вам надходить валюта, вона не конвертовується, лише за виключно вашою ініціативою та бажанням як підприємцям. Так, також відбулися зміни до закону України щодо запровадження системи аукціонів в сектор відновлюваних джерел енергії. На сьогоднішній момент ми знаємо, що в Україні один із найпривабливіших зелених тарифів, який приваблює в сектор інвесторів, і іноземних інвесторів, та українських інвесторів, які будують потужності, які генерують електричну енергію, використовуючи енергію вітру, сонця, біоенергетики та інших джерел. Проте в минулому році багатьма експертами, міжнародними організаціями було виявлено ризик прогнозування можливості Україною виконання гарантій по забезпеченню виплати зеленого тарифу. Хоча зелений тариф виплачується не з державного бюджету, проте держава Україна забезпечує це політичну рамку, яка дає змогу гарантувати інвесторам повернення власних інвестицій. Тому в минулий рік повністю був заповнений дискусіями, обговореннями формування нової системи підтримки відновлюваної енергетики як система аукціонів, коли учасники ринку не просто подають документи, отримують зелений тариф, потім отримують зелений тариф, а мають ще позмагатися з іншими інвесторами, пропонуючи нижчу ціну. Загалом система аукціонів, вона має позитивний характер, оскільки вона підвищує конкуренцію, вона дає змогу знизити ціну зеленої енергетики і підвищити якість виконання проєктів. І нарешті ці зміни були прийняті в цьому році, у квітні цього року. Уже було сказано, що в липні було запущено новий ринок електричної енергії, теж плюси-мінуси були озвучені. Також у жовтні вже було вдосконалено систему публічних закупівель. І якщо говорити взагалі про вимоги Європейського Союзу, згідно угоди про асоціацію, все, що стосується публічних закупівель, можна вважати фактично виконане. Є там деякі нюанси, над якими ще потрібно допрацьовувати, проте саме цей пункт можна вважати на завершальному етапі. Також, що стосується державної допомоги. Як ви знаєте, в минулих роках було прийнято новий закон України про державну допомогу, який передбачав нову систему управління ризиками надання такої державної допомоги та муніципальної допомоги. І на сьогоднішній момент всі, хто потребує отримання такої допомоги, це пільги по оподаткуванню, це податкові канікули, це якісь державні гарантії, вони обов'язково мають звертатись до антимонопольного комітету. На сьогоднішній момент була проведена велика робота по підзаконному законодавству, по процедурам, по нормам, і вже станом на зараз можна вважати, що процедура і проведення експертизи про актуальність надання такої допомоги, вона вже зроблені, всі роботи. Також в рамках нашого бізнес-клімату ми багато охоплюємо різних напрямків. Є такий напрямок, як НСОІ та інтеграція української енергетичної системи до європейської. А саме ми моніторимо відкритість даних та обміну відкритими даними, створення так званої НСОІ Transparency Platform. І в цьому році була успішно підписана про це угода між Україною та керівництвом та секретаріатом НСОІ щодо обміну даними, які, відповідно, якщо це обмін даними, він є відкритий і має бути на високому рівні. Ну що, тепер до негативу.
Хотіла сказати, що насправді, незважаючи на те, що відбуваються такі динамічні зміни, багато працюють експертів, технічна допомога міжнародна надана Україні по впровадженню цих реформ, тим не менше бізнес-клімат, зокрема в енергетиці, насправді не радує інвесторів, оскільки вони є дуже чутливими не лише до зареєстрованих законопроєктів, які офіційно можна побачити, прочитати і спрогнозувати свою бізнес-модель по інвестиціям на майбутнє. На сьогоднішній момент не лише в Україні, але в будь-якій країні для інвесторів важливо довгострокове планування і прогнозування. Якщо такого немає, тоді відповідно у них збільшуються ризики, а відповідно, якщо збільшуються ризики інвестицій, тоді і збільшується вартість цього капіталу, більше несуть вони витрат. Тому для інвесторів навіть будь-які розмови, чутки, обговорення, вони для них є надзвичайно важливими, і працюючи, комунікуючи щодня з інвесторами в секторі відновлюваної енергетики, ми бачимо такі приклади, коли майже угода була підписана і вже один одному потиснули руки щодо будівництва нових електростанцій. Проте через те, що відбуваються якісь незрозумілі обговорення, хтось щось сказав, десь написано, десь хтось чув, і вже починається розірвання попередніх домовленостей про інвестиції. Мова йде про те, що Укренерго, національний системний оператор, він повідомив про можливість недостатніх платежів гарантованому покупцю. Державне підприємство «Гарантований покупець» – це той суб'єкт, який в кінцевому результаті оплачує зелений тариф інвесторам. Державне підприємство «Гарантований покупець» отримає це фінансування від «Укренерго». І коли «Укренерго» говорить, що ми не в змозі повністю виплатити гарантованому покупцю зобов'язані суми, то відповідно «Гарантований покупець» має ризики невчасних платежів по зеленому тарифу. Для того, щоб забезпечити повне фінансування гарантованого покупця, «Укренерго» був змушений підняти ціни на передачу електричної енергії. І, можливо, ви пам'ятаєте, влітку було подано до суду заяву про занадто високі тарифи на передачу. І, відповідно, це теж сколихнуло багато інвесторів, що, незважаючи на те, що є законодавче поле, є багато підзаконних актів, Україна підписала багато міжнародних угод, але один судовий позов, він може заблокувати систему, і всі, хто збудували власні проекти, вони можуть недоотримувати зелений тариф. Це, скажімо так, прогалина в діючій системі, і як сніжний ком почало відображатися багато нових проблем, які в кінцевому випадку впливають на недостатність фінансування по зеленому тарифу. Відповідно, Міністерство енергетики, а також енергетичний комітет, верніше, Комітет з енергетики та житлово-комунальних послуг Верховної Ради, вони почали гостро піднімати це питання, давайте знаходити рішення, тому що зелений тариф занадто високий, це дійсно для України занадто складно такий тариф мати, хоча з наступного року вступає в силу система аукціонів, яка передбачає зниження вартості електричної енергії, виробленої з відновлених джерел, тим не менше вже питання по занадто високому зеленому тарифу та ризикам від нього в цьому році на початку вересня була активно обговорена, і ось у п'ятницю буквально був вже зареєстрований законопроект, який передбачає реструктуризацію договорів, передбачає можливість зниження зеленого тарифу, передбачає можливість скорочення строків, які виділяються для завершення будівництва таких проєктів. В якійсь частині інвестори підтримують, вони готові йти на обговорення, вони розуміють, що дійсно Україна – це не та держава, з якої потрібно вимагати 100%, ні, з будь-якої держави потрібно вимагати 100% виконання домовленостей, як і від будь-яких бізнес-ділових партнерів. Але зважаючи на політичні ризики, зважаючи на слабку економіку, зважаючи на
військовий конфлікт, який зараз відбувається на сході України, то інвестори готові піти на домовленості і йти на певні поступки. Але за умови, що і держава зі свого боку візьме певні зобов'язання щодо стабілізації ситуації на енергетичному ринку. Тобто не можуть інвестори власними інвестиціями відповідати за дисбаланс в енергетичній системі. Держава також має вчинити власні кроки в цьому напрямку. Буду рада відповісти на запитання, якщо такі будуть. Дякую. Дуже дякую. Перед тим, як ми перейдемо до запитань, я хотіла би просто коротко підсумувати, про що тут йшлося сьогодні, які були озвучені експертами позиції. Одна з перших і, мабуть, теж не з найголовніших, це те, що потрібно продовжувати лібералізацію на ринках газу і електроенергії в монетизації пільг. Не боятися робити ці кроки, які доведеться робити, якщо ми таки будемо продовжувати виконувати угоду про асоціацію. Ми повинні рухатися швидко і зважати особливо велику увагу на механізми і інструменти прийняття конкретних чи реалізації конкретних рішень. Але при цьому ми маємо бути дуже обережні, оскільки є інвестори, інвестори планують, і наші рішення, заяви і політика має бути максимально довгостроковою. Ми повинні прибрати максимально політичний фактор у прийнятті рішень, коли ми продовжуємо реформу в тому чи іншому секторі. І також звернути увагу на ті сектори, які певною мірою були обділені увагою, зокрема, це сектор нафти, зокрема, питання резервів нафти, їхнього створення, тому що там теж є багато, в тому числі, стратегічних ризиків. І, безумовно, робота зі споживачами, яка має продовжуватися, інформаційна кампанія, все-таки кінцевий споживач – це наша головна ціль, наша головна аудиторія. Тепер дозвольте перейти до запитань. Будь ласка, чи є в когось запитання чи коментарі? Представтеся, якщо можна. Дякую. Доброго дня, Кудінов Андрій, Таскомбанк. У мене питання до пані Світлани і до пані Олександри. Питання перше. Як ви вважаєте, які наслідки будуть мати для банківської системи України прийняття нового закону стосовно реструктуризації тарифів для зеленої енергетики? Це перше питання. Друге питання. Які ризики, на ваш погляд, треба враховувати при фінансуванні проєктів в енергетиці в 2020 році? Дякую. Дякую дуже. Дякую. Безперечно, коли ми на робочих групах зустрічалися в міністерстві, інвестори, представники бізнесу, банки обговорювали можливі кроки по реструктуризації, то дійсно, як реструктуризовувати зелений тариф, отримувати менше його і хай на довший строк, але не узгодивши це з банком, і як банки, все одно є зобов'язання перед банком платити відповідні платежі щомісяця, і ми обговорювали це поки що не дуже ґрунтовно, але плануємо це також донести цю думку, що дійсно потрібен крок і від банків на зустріч. Але водночас для банків це теж великі ризики реструктуризовувати ті боргові зобов'язання, які вони вже і так мають з інвесторами. Тому дійсно питання надзвичайно складне, дуже багатогранне, і знову ж таки для банків продовжувати і ще збільшувати цей строк повернення платежів, він теж несе додаткові ризики. Тому наразі можу сказати, що це дуже ризиковано для банківської системи України. Так, це друге по цьому питання. Було, які ризики варто враховувати в плануванні? Так. На наступний рік, які так. Отже, на наступний рік у нас заплановано впровадження системи аукціонів, і тут теж іде така медаль з двома
сторонами, що з одного боку ведеться мова про реструктуризацію, а реструктуризація передбачає зниження зеленого тарифу і продовження строку, строку отримання цього зеленого тарифу. Наразі система діє до кінця 2029 року, але якщо йде інвестор на реструктуризацію, то це додається ще 5 років. І тоді йде конкуренція, в чому ж тоді привабливість системи аукціонів, якщо ви йдете на змагання, боретеся за нижчу ціну, і в результаті ви отримаєте договір купівлі-продажу електричної енергії на 20 років. Тобто, уже у багатьох інвесторів вони замислюються, якщо вони планували йти на аукціони, то можливо залишитися і реструктуризувати тут щось, швидко підписати і потім реструктуризувати. От. Тобто ризик ще полягає в тому, що відбувається реструктуризація перед системою аукціонів, а по-друге, що стосується системи аукціонів, досі багато невизначеностей. І одна з найголовніших невизначеностей – це невідомо, які квоти. І всі інвестори, які, можливо, вже й готові були за невелику ціну будувати тут великі проекти, але вони не можуть почати це бізнес-планування, оскільки досі не оголошені квоти. Дякую. Я тільки хотіла додати до своєї колеги, я думаю, я цілком погоджуюсь з тим, що вона говорить. Я думаю, що з технічної точки зору, не тільки з економічної, з технічної точки зору має бути переглянута сьогодні суттево, і робота в цьому напрямку ведеться, це робота з інвестиційних програм, саме електромереж. Бо оскільки розвиток буде мереж не тільки високої напруги, а й середньої, і навіть низької напруги, від цього буде залежати багато інвестиційних проєктів. Дякую дуже. Ще питання, будь ласка. Дякую. Леонід Хеміков, журналіст, системний аналітик. От перше у мене... Ну, зауваження все ж таки до пані Голікової. Ви кажете, що не так швидко робляться реформи, але я був свідком того, як реформи починалися. Це було десь перша стратегія енергетична України 2030, була ще, здається, в 2006 році. І мої студенти на протязі 8 років робили курсові проекти, які моніторили поступи цієї, значить, реформи. Великих поступів ми не побачили. Як тоді було 0,89 кілограм умовного пального на $1 ВВП, так і зараз, здається, не більше. А план був на 0,42, якщо ви знаєте цю цифру. І тепер у мене більш серйозне зауваження. Значить, інвестори, от ви кажете, інвестори мислять категоріями проєктів. Мені цікаво, чи от тут цей звіт повний, значить, посилань на директиви. Ну, це правильний, мабуть, там це підхід. Але до кожної директиви мені б хотілося почути, чи є проєкт. Причому проєкт з сімома аспектами проєктами, аж до соціальних впливів і так далі. Дякую. Дякую дуже. До кого питання? До того, ну, хто відповідає за послугу цієї реформи, цієї стратегії, яка виражається в якихось там етапах. Дякую. Але ми не можемо оцінити її за методологією проєктного аналізу, розумієте? Дякую. І дякую дуже. Квота позбавлена справді аналітичної інформації. Дякую. Дякую дуже. Ну, якщо моє ім'я згадалося, то я відповім. Дякую, що ви уважно мене слухали і саме почули те, що я казала, що швидко ми зробили цю реформу, і принаймні реформу енергоринку, досить швидко. І враховували той досвід, який був раніше, а я працюю особисто в енергетичному консалтингу з 96-го року. Тобто я бачила всі ці реформи, як вони відбувалися і скільки витрачено часу. Хочу сказати, що наш конкретний проєкт, про який ми сьогодні звітуємо, він не є проєктом про стратегію розвитку енергетичного сектору. Це проєкт про відповідність і про моніторинг виконання угоди про асоціацію Україна-Європейське співтовариство. Я думаю, що зраховуючи ваше побажання, такий проєкт щодо енергетичної стратегії мав би відбутися, щодо його моніторингу, але це вже інша історія. Тому, на жаль, ми говоримо сьогодні про те, що ми можемо презентувати. Дякую.
Дякую дуже. Скористаюся нагодою і скажу, мабуть, трошки сумом, що це останнє наш брифінг в рамках проєкту, оскільки проєкт закінчується цього року. Ми, я думаю, будемо залишатися, безумовно, коаліцією енергетичні реформи і будемо намагатися продовжувати там своїми силами моніторити це, імплементацію угоди про асоціацію, але це вже буде якась позапроектна діяльність і, ну, в будь-якому випадку будемо раді залишатися. Чи є ще питання? Добрий день всім. Я Олексій Козлов, основатель і руководитель консалтингової компанії «Карбон», которая является експертом в угледобычі. І ми проговорили з вами, я услышал шановних експертів по поводу сонця, вітру, нефті, газу. Но ми обходимо тему угля. І мені хотілося б, перше, я, якщо дозволите, чуть-чуть більше коснусь цієї теми. Она для меня, наверное, дорога. Первое, потому что я сам потомственный шахтер, пройдя путь от Гроза до генерального директора угольной компании, мне удалось установить в Украине, не имея вертикально интегрированную компанию, вы понимаете, о чем я говорю, то есть постоянно искать рынок сбыта, достичь себестоимости в угле $42 на украинских шахтах. Сегодня 33 шахты, которые обходят и ходят разные версии от закрытия. И я абсолютно согласен, что многие предприятия отжили себя, и они уже никогда не смогут выйти на эффективность. Но в Украине есть предприятия сегодня. И хочу коснуться чуть-чуть истории, если мы говорим о нефти и о газе. Украина в 1975 году добывала 230 миллионов тонн угля. На момент распада Союза она добыла 165 миллионов. И через 4 года скатилась до 80-85 миллионов тонн. За этот год мы ожидаем порядка 35 миллионов, если я не ошибаюсь, это цифры всего на то, что выйдет Украина. Вы слышите о том, что мы закупаем уголь до этого, вы знаете цену. Мы понимаем о том, что в Украине есть энергосистема, есть атомные электростанции, которые необходимо балансировать. И балансировать сегодня солнце и ветер пока не в состоянии. И мне кажется, если мы хотим говорить об интеграции Донбасса, о создании эффективных рабочих мест, а не люди, которые уезжают в Польшу, которая добывает 135 миллионов тонн угля, мы не должны обходить эту тему, шановні експерти, і ми повинні на базі того ж Центренерго оставив його в государстві, тому що сьогодні, ісходя із істочників СМІ, ми слышим о том, що приватизація може відкладуватися ще на год-полтора. Це говорить о том, що остатки угольної отраслі перестануть существовать. І мені кажется, що цю тему необхідно рассматривать в совокупності интеграции, потому что если здесь будут созданы эффективные шахты, будут действительно достойные заработные платы, то мы сможем показать той стороне, там, где очень много шахтеров и все связаны, о том, что здесь, в Украине, идут изменения к лучшему. И мы знаем, как это сделать, у нас есть этот опыт, извините, это не реклама, я говорю о фактах, которые нам удалось. И я хотел бы, чтобы все-таки с вашей помощью эта тема была услышана, мы ее не обходили. И зная историю, я думаю, что вы все понимаете, что еще во времена Союза, когда в России нашли большие месторождения газа, и тенденция развития газа была принята еще Союзом, Украина не обладает такими колоссальными запасами газа. И мы вынуждены там иметь газотранспортную систему, прокачивать. Но у нас достаточно количества угля разных марок. Это и металлургия, это энергетика. Извините, в развитых странах это и дизельное топливо, и синтез газ, и так далее. Поэтому я попрошу, чтобы вы обратили на это внимание. Но если у вас есть какие-то вопросы ко мне, дискуссия, я готов ответить. Спасибо. Дуже дякую. Якщо можна, я почну тоді, пан Геннадій. Я скажу з боку проекту. Справа в тому, що угода про асоціацію, вона, поправте мене, якщо не права, але там немає. В принципі, є. Окей, добре. Окей, тоді
Тоді добре, ви документуєте, але моя теза полягає в тому, що пріоритет Європейського Союзу і ті вимоги, які ставить Європейський Союз зараз до України, це, і зрештою, ті самі пріоритети, які уряд сьогодні вибрав, це повільний перехід до безвуглецевої енергетики, в тому числі і повільна відмова від вугілля. Я не хочу сказати, що ми повинні завтра закрити всі шахти, ні. І я теж з вами погоджуюся, що нам потрібно думати про те, як правильно реформувати вугільний сектор. У свою чергу я скажу, що в Європейському Союзі, в програмах Європейського Союзу, з того, що я знаю, є експерти, які тут працюють зараз з деякими шахтарськими містечками над реформою. Я буду рада вас з ними сконтактувати напряму для того, щоб можна було вам долучитися до таких проєктів і ініціатив. Давайте після цього брифінгу поговоримо. Я передам слово пану Мінову. Так, якщо я все ж таки відповім. Насправді є стаття 339 угоди про асоціацію, і вона тут в нашому звіті на сторінці 34, тобто є питання, в тому числі, які стосуються ринку вугілля. Дійсно, ви підняли дуже правильне питання, тому що є, наприклад, міжнародні зобов'язання України, а є національні інтереси України. Так. І в національних інтересах України зараз, на мій погляд, є збереження вугільної галузі і збільшення видобутку вугілля. Причому не секрет, що у нас за якістю вугілля набагато краще, ніж в Польщі, ніж в Північній Америці, ніж в Південній Африці, ніж де-інде, чи в Австралії, чи де-інде. І видобуток потрібно продовжувати, і тут дуже великі перспективи в хімії вугілля, тобто в переробленні вугілля на товари чи використанні вугілля під час виробництва товарів з високою доданою вартістю. І в програмах уряду, і в програмах президента України чітко зазначено, що вугілля буде продовжуватися, в енергетичній стратегії України є відповідний розділ. І попри те, що у нас зараз дійсно, ми бачимо, існує певний перекіс в увазі на інші джерела енергії, то тут достатньо відкрити матеріали аналітичної доповіді, які щороку публікуються до послання президента Верховної Ради, і всі документи, які стосуються енергетичної безпеки, щоб переконатися в тому, що вугільній галузі буде в Україні приділятися належна увага, попри намагання окремих політиків замовчувати цю проблему. Дуже дякую. І основна теза – національні інтереси, а не то, що написано в підручнику. Розумієте, да? То, що я хотів? Дякую. Дякую дуже. Ще питання? Андрій Чайка, екологічна безпека та охорона. Паралельно от виникає таке питання. Іде, як ви кажете, перекіс на відновлені джерела. Як бачить, мабуть, пані Світлана або Геннадій відповість, взагалі маневрування зараз, тому що перекіс іде не тільки, як буде акумуляція електроенергії в енергосистемі, взагалі, от при перехідах, перетоках, як ви бачите цей розвиток? Ви маєте на увазі технічну сторону? Так, технічну сторону. Тому що крім юридичних і всіх аспектів, як взагалі буде виживати енергосистема на не в кращому зараз у нас стані? Я розумію, дякую. Ми говорили про це, що є загроза, певна сьогодні вже
зі збільшенням загроза для нормальної функціонування енергетичної системи України, зі збільшенням кількості відновлювальних джерел, виробників з відновлювальних джерел енергії, ті, які мають свої власні графіки і не можуть включатися на всі диспетчерські команди, і з їх збільшенням, особливо сонячної, вітрової енергетики, необхідні технічні заходи, які б система, по яких система мала би відпрацьовувати. Що стосується майбутнього технічного розвитку енергосистеми, вона, думаю, що буде трансформуватися саме під вимоги сучасності. Бо ми все ж таки ще маємо енергетичну систему в цілому, яка була розрахована на єдину енергетичну систему, як частину енергосистеми Радянського Союзу. А в майбутньому ми говорили про ЕНЦОІ, ми говорили про сьогодні існує Буштинський острів, принаймні в нас дві окремі енергосистеми вже існують в Україні. В нас на майбутнє це так звана розподілена генерація, буде все більше і більше розбудовуватися. Тому система має бути гнучкою, і, на мою думку, саме інвестиції мають йти в розвиток мереж і систем на, принаймні, на найближчі 10-15 років, щоб вона відповідала сучасним вимогам. В указі президента, яким було введено рішення Ради національної безпеки і оборони України від 2 грудня, одним з пунктів є розроблення балансів, прогнозних балансів виробництва і споживання паливно-енергетичних ресурсів щорічно. Це означає, що перед тим, як вводити додаткові потужності, встановлені потужності, потрібно буде дивитися на цей самий прогнозний баланс. Чи достатньо можливостей для того в енергетичній системі, для того, щоб ці нові потужності залучати до цієї системи. На жаль, у нас досі цих прогнозних балансів не розроблено, не запроваджено, не опубліковано. І саме прогнозних, тому що Держстат публікує баланси ретроспективні, але да, статистичні інформації. А як з прогнозом? І всі нові потужності будуть вводитися відповідно до цих прогнозних балансів. Ну, ми сподіваємося, що так воно буде. Стосовно енергетичного переходу, принагідно запрошую, в Національному інституті стратегічних досліджень 17 грудня буде круглий стіл, якраз присвячений енергетичному переходу і тим ризикам, які цей енергетичний перехід несе для України. Як їх нейтралізувати, як долати ці... Я думаю, що дехто з експертів, які тут у нас, будуть також залучені до того, щоб на цю тему обговорити. На основі всіх цих рекомендацій будуть надані відповідні пропозиції президенту України, Кабінету міністрів України. Дякую. Дуже дякую. Чи є ще коментарі, запитання? Будь ласка. Представтесь, будь ласка. Добрий день всім присутствуючим. Буду на русском языке. Я представляю групу компаний, которая на украинском рынке внедряет три генерации. Это электроэнергия, тепло и холод. Это основа, в принципе, нашей жизни, и мы с этим каждый день сталкиваемся. И три генерации мы разработали и запатентовали в виде модульного контейнера, который мы планируем устанавливать на территорию СББ, да, там, или там котельная, квартальная и так далее. И сегодня наша группа компаний столкнулась с рядом проблем, которые не дают нам продвигаться вперед, в принципе, почти никак. Но первая проблема – это подключение в электросеть. То есть я обратился в НКРЕ, говорят, 80 копеек киловатт, и, пожалуйста, без проблем. 80 копеек за транзит. Я говорю, подождите, у меня вот школа,
Я вот здесь забираю тепло, а 300 метров у меня работает молокозавод. Я отдам туда электроэнергию. Зачем мне ваши 80 копеек? Это первая проблема, которая забирает деньги у нашего бюджета. Я работаю от города Бровары. У меня сейчас в базе Винница, у меня сейчас Белая Церковь, город Киев, Нежин и Славутич. Ну, в принципе, 5 компаний, 5 городов, которые мы сегодня ведем. Да? И первая проблема, это невозможно по городу передать электроэнергию даже городу. Да? То есть город потребляет себе электроэнергию, и он сам себе может генерировать, он сам себе не может передать. Нонсенс, понимаете? Это первая проблема. Вторая проблема – балансирующий рынок. Да? То есть у нас стоит 24-этажные дома в Броварах. И планируется там через 5 лет будет там около 200 электромобилей. Ну, хочется, да? То есть нам надо возле дома иметь мегаваттную электростанцию. Наша 3 генерация, которую мы разработали, позволяет генерировать и 2 мегаватта. Но возникает опять проблема. Когда электромобилей нет, мы должны продать кому-то электроэнергию. Да? То есть подключение в сеть внутри города, да, мы не хотим генерировать за вне города, да, мы хотим вот у себя в квартале, да, 4000 гривен мы должны заплатить за подключение у себя же в квартире, по сути. Вопрос, кто это все придумал? Можна я відповім? Ні, я ще не закінчив. У мене длинний список вопросів. Добре, а можна я просто попрошу вас? Я тільки скажу, що в нас є максимум 5 хвилин для того, в нас практично, ми закінчуємо, по-перше. По-друге, ви задаєте дуже хороше практичне питання. І я, користуючись нагодою вже не цього проєкту, з яким ми зараз працюємо, хотіла вам сказати, що працює в Україні проєкт енергетичної безпеки, які фінансуються USAID. Ваше питання якраз в тему, і ми закінчимо, ми обміняємось з вами візитівками, і ми окремо про це поговоримо. Це просто, вибачте, тема іншого. Я сьогодні підключив кілька народних депутатів, ми не можемо пробити цю брешу. Я дзвонив в НКРЕ, вони кажуть, а от так, і живіть. Я буду создавати свою... Ми не будемо підключати депутатів, ми будемо говорити про проблеми інвесторів, і про проблеми розвитку ринку, і про брак законодавства, який сьогодні не встигає за інноваційними такими проєктами, які робите ви. Я вам обіцяю, ми обміняємось і поговоримо про це. Дуже дякую. Угу. Дуже дякую. Вам дуже дякую. У нас, так, на жаль, у нас дуже жорсткі обмеження по часу, тому що Український кризовий медіа-центр має дуже високу популярність. Я ще раз дуже хочу подякувати всім, тому що насправді наші зустрічі – це не просто коли наші експерти розповідають щось, а це завжди обмін думками, це завжди обмін ось такими контактами і вихід на якісь нові ідеї і, можливо, якісь рішення. Тому ми дуже цінуємо кожного разу, кожну таку можливість зустрітися і обговорити, що відбувається в енергетичному секторі і чи ми взагалі рухаємося вперед, якщо рухаємося, то наскільки швидко. Ще раз, це останній захід в рамках нашого проєкту, але я дуже сподіваюся, що ми спробуємо наступного року ще зустрітися в цьому форматі і будемо раді бачити вас. Ще раз хочу подякувати Європейському Союзу, Фонду відродження, ініціативі підтримки аналітичних центрів за те, що давали можливість нам моніторити виконання угоди про асоціацію. А вам теж дуже дякую за увагу, за запитання і залишаємося на зв'язку. І гарних святкувань нового року!